Христа. Преподобство, услышимся, Дой Евангелия. Мерси. Храму, якщо ти тому
було погано, може звертатися там. І друга річ, вже запрошуємо вже всіх отців, хто вже не сповідає, аби пішли до святилища, приєднувалися до Божественної літургії. Всесвятіший Отче, протосвітлий Тарас, всечесніші отці декани, дорогі отці, дорогі браті і сестри, і в особливий спосіб хочу привітати всіх матерів, які зібралися на сьогоднішню прощу матерів. Хочу так сказати, дивіться, браті і сестри, Господь є той, який все передбачить. Він є, власне, той, який готує і сьогоднішню, можна так сказати, прощу. І коли, звісно, є якісь організатори, які зорганізували, аби та проща проходила якнайкраще. Декілька речей мене, браті і сестри, вразили, коли я йшов на цю прощу. Перша річ, дивіться, маємо цю прощу у місяці травні, який, можна так сказати, є особливий спосіб присвячений найбільшій матері Богородиці. І приходимо, браті і сестри, до храму, який є присвячений нашому одному з найулюбленіших святих, отцю Миколаю, чудотворцю, який, можемо так сказати, в особливий спосіб перебуває в цьому храмі, тому що маємо тут, в одному з вічних престолів, його мощі. Так що, браті і сестри, уже ту нашу прощу супроводжують декілька речей. І особливо, браті і сестри, то Євангеліє, яке сьогодні звучало, не знаю, як воно вам все подобало, але воно є дуже прекрасне, браті і сестри, і я думаю, що сам Господь його приготовив для сьогоднішньої нашої зустрічі. Це Євангеліє рядове, не вибиралося спеціально. Сьогодні воно читається у всіх наших храмах. І починалося, браття, то Євангеліє із слів, що Ісус говорить до юдеїв, які увірували в Нього. Тобто можемо сказати, Бог звертається до тих, хто у Нього повірив. Можемо так сказати, браті і сестри, весь цей храм і подвір'я храму, тому що багато людей не вміщається до храму, є переповнений тими людьми, які повірили Ісусу Христу. Значить, можемо сказати, браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє звучить або звертається для всіх нас. Бо всі ми є ті, які повірили в Слово Ісусу. І, браті і сестри, Ісус говорить до тих, які повірили Йому. Коли ви будете перебувати в Моїм Слові, справді станете моїми учнями. І ви пізнаєте правду, і правда вас визнає. Браті і сестри, я думаю, що хто цитат або доречення, що перебуваєте в Слові Божому, є дуже важливе, браті і сестри. Тому що коли згадуємо про Пресвяту Богородицю, знаєте, що Марія була та, яка зберігала всі слова Ісуса Христа в своєму серці і потім над ними розважала. А коли, знаєте добре, дробальний контакт нашого Миколая Отця. Та в кондаку до Отця Миколая співаємо одну прекрасну річ, що ти, який був єпископом у мирі і виконав Євангелія Христове. Браті і сестри, можна так сказати, Миколай є той, який так само, як Марія, перекопували Слово Боже у своєму серці. Можемо сказати знову, повторяючи, браті і сестри, Марія і Миколай сьогодні нас супроводжують і хочуть нам говорити те, що говорить нам сьогодні Ісус. Перебувайте у Слові Божому. І той, хто буде, браті і сестри, перебувати у Слові Божому, може стати учнем Ісуса Христа. І пізнає правду, браті і сестри. І та правда прізнає. Мені завжди любиться, тому що так само на тій парафії, яку я маю, маленьку парафію, є спільнота матерів.
Мої браття, так як і всі ви, браті і сестри, збирайтеся в матері і молитеся за своїх дітей, за своїх чоловіків, можна так сказати, особливим способом за своїх синів, які багато разів перебувають у якійсь залежності. Браті і сестри, та залежність, можемо так сказати, торкається багатьох із нас. Чи то залежність від алкоголю, чи то залежність від якихось наркотиків, чи то залежність від азартних ігр, чи то залежність, і можемо тих залежностей багато разів, багато братів і сестрі перераховувати. Я думаю, що кожна із вас, яка тут є, вже в своєму житті зустрілася із якоюсь певною залежністю. І приходить до Господа і молить, аби Господь дозволяв твоїх дітей, або твого чоловіка, або твоїх близьких від залежності. Браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, можу так сказати, приходить як відповідь. Перебувайте в Слові Божому, і так пізнайте правду, і правда вас визволить. Браті і сестри, Господь, можу так сказати, приводить всіх нас сюди, аби сказати нам, як то завжди є, добру річ, потішити всіх вас. Він є той, який хоче дійсно, браті і сестри, визволяти нас від усіх наших залежностей. І говорить воно, браті і сестри, прекрасну річ, яка, може показати, зриває маски із усіх залежностей. Тому що він говорить Ісусу прекрасну річ. Кожен, хто грішить, є рабом гріха. І, браті і сестри, можемо так сказати, що всіх тих залежностях, які ми зустрічаємо в нашому житті, можемо їх назвати одним з реченням або одним словослів'ям, є то залежність від гріха. І ми, браті і сестри, можемо так сказати, приходимо сюди, аби просити Господа, аби Бог, браті і сестри, потрохи ту залежність від гріха нищив. І як то, браті і сестри, тепер можу сказати, робити, або яким способом можна то ту залежність від гріха, браті і сестри, нищити. І приходить нам, браті і сестри, так само Слово Боже на допомогу. Бо, як знаєте, після Пасхи ми читаємо Євангеліє від Івана. На початку Пасхи, браті і сестри, всіх наших храмах звучить одне прекрасне Євангеліє, яке, можливо, багато з вас знаєте і на пам'ять. Тому що на всіх одустах воно читається так само. На Пасху читається в багатьох речах, мовах, аби знати, що Слово Боже, воно незалежно від жодної мови. Звучить Слово. На початку було Слово. І Слово було у Бога. І Слово було Бог. І коли далі читаєте до Євангелія, приходимо на один прекрасний цитат. І світло прийшло у цей світ. Браті і сестри, Бог є світло. І потім, як апостол Іван Богослов у своїх листах говорить, Бог є світло і жодної темряви в ньому немає. А знаєте, що є темрява? Темрява, браті і сестри, є гріх. А той, хто зв'язується з гріхом, можу так сказати, входить у темряву. І темрява йому засліплює очі, як говорить Святе Писання, і він не знає, куди йде. І браті і сестри, особливо хочу говорити вам, сестри, матері, коли зустрічаємося з залежністю, яка є у наших дітей або у наших близьких, зустрічаємося з людьми, які повні темряви. І перше, браті і сестри, яку мусимо робити з людьми, які знаходяться в темряві, мусимо знати, що вони є ті, які не знають, куди йдуть. І не знають багато разів, що роблять. Тому не можемо їх судити. Я завжди говорю, браті і сестри, не можеш судити тих людей,
bratia a sestry, aby jí zmyšli tým, že jí bude sudy, nezmyšli. Bo navíc sám, môžeme tak skázať, apostol Ivan svojho evangelia hovoriť, že Isus prišiel na tú zemlju, ne aby svít zasudit, ale aby ho spasti. Ale spasti, bratia, takým spôsobom, aby prinositi svítu. I tu, bratia a sestry, chodím by ja prosíti vás všich o uvažlivú noč. Kolí by išiel do toho božestvenného prestolu, na ňom je bahato zapisok vašich. Kde by písali svoje imena, imena svojich blízkych i tých, jaký ja dúmajú, že chodíte, aby za nich molili. Bratia a sestry, ja bych chodil, aby vy tu sehodni v peršu čerku prosili Boha za sebe celým. Kožný z okrema, alebo kožný z okrema. Prosili Boha, Bože, prosvíti moje žitě. Daj, aby moje žitě stalo svítlo dla tých, jaký nakonec se píjame. Bratě, to je jediný spôsob, sestry, jakým my môžeme nižšit tu temre, to je hřích, jaký je navkolo mene. Ne tím, že budeš se sučovat, ne tím, že budeš narikat, ne tím, že budeš puntovat se a budeš bojovat, ale jak bahato razy vy vidíte v našich kranách je plno svíčok, prostě je svíčka, tycho budeš hořit i osvíčovat žitě. Тобто освічувати ту темрю, в якій знаходиться багато, багато із нас. Або багато тих, які знаходяться навколо нас. Тому, браті і сестри, хотів би я, аби ви просили особливо Марію, яка завжди зберігала Слово Боже, переховала його в своєму серці. І святителя Миколая, надіюся, що коли будете виходити з храму, будете приходити і до тих мощей просити його, ти, який виконав у своєму житті Євангелія. Тобто сповнив все Євангелія, став, браття і сестри, світлом, і таким великим світлом, що вже більше, можна так сказати, як 1700 років ми його згадуємо постійно. Постійно той Миколай згадується. Багато вже забуло людей, які вже жили, але Миколай постійно згадує. Тому що, браття і сестри, він є той, який перебував у Слові Божому. І виконав його. Тому, закінчуючи, хочу, браття і сестри, просити вас під час літургії, просити Бога про світло, аби освітлив вас. І так, як малесенькі свічки, ідучи додому, освітлювали свої посвіти. Христос Воскрес!